Закарбовані на полотні. У Кропивницькому художники з натури малюють портрети земляків, які протистоять навалі російських загарбників. На роль моделей запрошують не лише військових, але й тих, хто боронить Україну у тилу. У доробку митців уже кілька сот робіт, з них сформували виставку, назвали експозицію «Непереможні» та презентували на загал в одному із музеїв міста. Портретні образи громадян, які допомагають наближати перемогу над окупантами, бачили і наші журналісти. Виставку у залу прикрашають понад 2,5 сотні портретів хоробрих українців. Це військові, поліцейські, рятувальники, медики та волонтери, які відстоюють незалежність України у війні з окупантами. Ми один одного ніби рятуємо, ми витягуємо себе і витягуємо їх з наших таких глибоких переживань. І хоч там на декілька годин, зазвичай ми працюємо 1,5-2 години, але ми витягуємо людей із їх ось цього постійного життя в тривогах. Пані Ольга створила для виставки близько 30 портретів. Хоча після 24 лютого думала, що ще довго не зможе взяти в руки олівець. Звістка про початок повномасштабного вторгнення занурила мисткиню в емоційну кому. Через це втратила нормальний сон. Не хотілося нікуди виходити з квартири, а малювати й поготів. Взяти участь в арт-проєкті вмовили колеги. Саме він, каже, став лікувальною пігулкою, що врятувала від депресії. Я зрозуміла, що я художник і я це вмію найкраще. І це треба використовувати, тому що війна на культурному фронті не менш важлива, ніж війна ось така фізична. Тому що треба не загубити себе, не загубити свою ідентичність. Митець Андрій Надєждін демонструє портрет, який написав у червні. На полотні волонтер місцевого гуманітарного центру. Створив його пастелю менш ніж за годину. Художник каже, що саме волонтерів малював з особливою гордістю, бо знає, що вони допомогли у місті сотням родин переселенців та забезпечують необхідним армію. За словами митця, на створення портретів його надихнув художник-земляк Олександр Осьмьоркін. Свого часу Олександр Осьмьоркін в часи Другої світової війни він займався також тим, що він малював там льотчиків, малював людей, які були в бойових умовах, своїх учнів, які приходили з фронту, і так далі. Це от вам приклад того, як можна вийти із оцього стану, як тепер кажуть, депресії. Волонтер Григорій результатом задоволений. Каже, портрет ніби його точна копія. Навіть поставив собі на аватар у соцмережах. Я не знаю, це було так цікаво. Тобто я сидів, позував, потрібно було небагато рухатися, але все одно художники розповідали свої історії, розповідали свої байки, як їм допомагає оце, я не знаю, художництво під час війни. І це було дуже цікаво слухати. І відповідно, якось, залишити свій слід хоча б на холстіну. Це ж унікальний експірієнс. Загалом до мистецького проєкту долучилися 15 художників. Писали портрети з березня до серпня, переважно в графічній техніці. Ключове завдання було не просто перемалювати людей, а й перенести на полотно їхні емоції. Коли художники працюють 1,5-2 години, і людина не може стільки часу тримати обличчя, тобто в якийсь момент вона поринає в свої думки. І тоді справжнє її обличчя, справжній її внутрішній світ, її душа, її внутрішній дух, він проявляється на обличчі. І саме це фіксують художники. Відвідати виставку у музеї можна до 1 жовтня. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».